Наше перебування членів Комітету з питань національної безпеки і оборони на ділянці кордону з Російською Федерацією свідчить про високу увагу нашого комітету щодо вирішення питання облаштування державного кордону України і Російської Федерації. Повертаючись в минуле, 2014 рік, ми бачимо, що рішення почати облаштування кордону прем'єр-міністра України Яценюка було правильним. Тому що 25 років Україна не мала взагалі облаштованого кордону з Російською Федерацією. Це сприяло тому, що через умовний, так би назвати, кордон могли перетинати громадяни України Російської Федерації, контрабандисти, потім бандформування. І те, що наша Держпокордонслужба взагалі несла службу з ризиком для свого життя на необлаштованій ділянці кордону, було одним із факторів, який сприяв початку і впровадженню агресії. На нашу думку, і це є цілком очевидним, що ті кошти, які вже були виділені, вони витрачені не дарма. Ми бачимо високоінтелектуальну систему побудови інженерної споруди в якості нашого державного кордону. Йдеться не тільки про насипний вал, ров, облаштування контрольно-слідової полоси, рокадної дороги, але й також безпосередньо сітки, яка також не дозволяє безконтрольно перетинати кордон. І саме головна складова – це оптоволоконний кабель, який дозволяє з неймовірною точністю виявляти координати, де намагається хтось перетнути кордон і розуміти, чи це людина, чи це тварина. І на наш погляд, ми будемо після повернення аналізувати всі ці дані, і Народний фронт буде вимагати виділення 500 мільйонів гривень з тих коштів повернутих, які вкрав Янукович, для того, щоб роботи по облаштуванню нашого кордону продовжувались. Ми повинні всі 2000 кілометрів нашого кордону з Російською Федерацією мати якісно захищеними, які б дозволяли нашим прикордонникам чітко контролювати. Тому що все це не тільки інженерні споруди, які я перелічив, це також і система відеоконтролю ділянок кордону з днівним і нічним спостереженням за українським кордоном. Ми майже кожного дня маємо намагання перетнути кордон порушниками. Введенням безвізового режиму для України, з наступним введенням візового режиму для Російської Федерації, ми абсолютно переконані в тому, що те рішення, яке було прийнято ще в 2014 році, починати облаштування кордону, воно має бути доведено до логічного кінця.